тримаєш? Це був там Кутєпов. Громадське Стокгольмщини. Гей, бразер, I look for Ukrainian singer. Моє вітання, добродію. Я розшукаю зірку української естради Джамалу. Have you ever seen her? Всім інтерв'ю давав лиш не мені, я опоздав, відкрить мені нечем. Джамала, Джамала, Джамала. Звідки ти взяв? Ура! Я знайшов її. Привіт. У мене така зранку виникла ідея бути такою якось Куба у Стокгольмі трішечки. Невже немає ніякої зради? Тільки перемога, перемога. Збільшу я втомлююсь від інтерв'ю, якщо чесно. Тому що співати я можу дуже довго. І мені це дійсно дуже подобається. Сьогодні ми вже співали шведських пісень, просто ржали, і це було дуже весело. І мені здається, що треба просто не думати про те, що це якийсь там, всі так, знаєш, трішечки давлять, якщо чесно, так, між нами. Всі трішечки давлять, тому що гордість, відповідальність, давай порви їх всіх, там, ну щось, я таке дуже не люблю, дійсно, дуже не люблю, тому що я співаю, вибачте за мій егоїзм, я співаю для себе, перш за все, і ділюсь тим, що вмію, тим, що в мене болить, з усіма. А як підходить, не підходить, ну то як Бог дасть. Громадське Стокгольмщини.